Всім привіт! Так, встановив свого молота ось в куточок. Прийшлось прибрати звідси всю зброю, що тут лежала. Да, я тимчасово поки що поставив це діло ось сюди. Хоча йому тут не місце, тут у нас така шліфовочна, дуже така брудна кімнатка, ну хай постоїть. Як ви можете побачити, я тут трошки навів марафету. Познімав я бойки. Почистив оцю фігню, бо вона була якоюсь обригана чорною краскою, чорною фарбою. Мені не подобається це. Мені подобається, коли воно все блищить, коли воно все рівненьке. Так, ось наші бойочечки. І, як бачите, я просверлив тут отвори. Це для того, щоб одягати на них різні насадки, бо плоскими бойками я, скоріш за все, майже не буду працювати. Так, і ось вже зробив з куска ресори таку заготовочку. Бачите, вона така має полукруглу форму. І ось так вони будуть сюди вдягатися. І тоді мої байки будуть перетворюватися у полукруглі. Це для того, щоб розганяти матеріал якийсь, щось розтягувати в сторони. Ось зібрав собі такий наборчик. До речі, воно буде ось так. Бачите? І одна сторона у мене з кутника, а друга сторона просто з обрізка, товщиною 3 мм буде. Чому кутник? Ну, тому що одразу, бачите, вже тут він має такий самий розмір, як мені треба. Єдине, що у кутника у цьому місці завжди таке заокруглення, яке заважає. І я його просто підрізав трошки болгаркою, тобто відрізним кругом ось так. Так, раз, і тоді воно вдягається. Ну, трошки можна ще трошки підбити можна, і воно сідає нормально. От. Болтів у мене виявилось немає у майстерні потрібних, але валялись ось такі обрізки шпильок. І, до речі, гайок теж не вистачає. Ці гайки у мене більшого діаметра, я їх зараз просто приварю. Будуть такі болти. В общем, зараз докупи все зберу і покажу вам. Ось так, бачите, зібрав на болтики. Болтики, да. Приварив просто болти більшого діаметру і все. Так, скрутив. Мені залишається ось тут зварний шов кинути. Ну і потім вже наші деталі. Деталі зараз покажу. Трошки вже відслесарив детальки. Да, це ресора, вони будуть такі тверді. Це краще, ніж брати просто сталь 3 і наварювати. Все-таки у ресори, навіть ресора, коли не закалена, не загартована, все одно вона трошки міцніша, ніж сталь 3. От, да, залишились трошечки ці цяточки. Ну, може потім підправлю, коли вже... Може мені треба буде виправляти перекос між бойками, да, з цими детальками. І тоді вже, може, і зніму ось ці чорненькі. Але центр, бачите, гладенький. Це основна частина, яка буде бити. Тут все нормально. Ось, обварив, трошки підчистив і зараз вдягнемо. Так, ще накинув гровельні кільця ось сюди, бо, мабуть, від вібрації буде розвалюватись. Так, важко переоцінити вклад компанії Intertool у мою майстерню, бо вони мені реально засилають постійно купу інструменту, який би я купляв. За що їм дуже велика подяка. Причому іноді буває таке, що я у них там нічого особливого там і не прошу. Вони дзвонять і, наприклад, сьогодні подзвонили і сказали: ми там побачили у тебе в майстерні магнітні зварювальні кутники якоїсь непонятної фірми. Ми тобі вишлемо, кажуть, кутників зварювальних, скажи які. Я такий думаю, ну ладно, раз люди настоюють, то треба брати. Б'ють, бери, б'ють, давай здачі. Дивіться, оце бойки. Так вони виглядають. Вони дуже схожі один на одного, але оце нижній, а оце верхній. Тут така цікава система. Зараз ми поставимо нижній, а потім з верхнім розберемося. Бачите, отвір. Сюди вставляється оцей шплінт. Оце нижня частина, а верхня попадає в цей пазик.
Таким чином бойок не може зсунутись ні вправо, ні вліво. Вставили раз, вставили два. А в цю щілину ми забиваємо клин. Все, нижній бойок стоїть. З верхнім бойком майже те саме, що і з нижнім, але тут є ось такий паз і отвір. Беремо пружинку, вставляємо сюди. Потім беремо оцю шпулечку. Ось вона така маленька. Раз, і вставляємо в цю пружинку. Тепер воно може нажиматись. Тепер ми беремо ось цю таку планочку. Ось. Нажимаємо цю шпульку і заганяємо планочку сюди в бік. Так, ось загнав цю планку. Там шпулька підпружинена. Тепер зараз вдягнемо бойок на шток. Забиваємо, поки оця планочка не зможе заїхати на клин. Не хочу сильно бити, бо це ж якби шток. Я не знаю, як же по-іншому можна тут взагалі вдіти його, але треба підстукувати. І не хочеться цього робити. Оп, єсть, поїхала. Так, вона заїжджає сюди. А шпулечка, оп, вискакує і заневолює. Все, тепер клин не може вийти сюди, бо стоїть планка. Планка не може зсунутись, бо там пружинка і оця пімпочка. Ну що, здається, ми бойки поставили. Треба спробувати щось пакувати. Зараз стикнувся з проблемою. А у мене шток не заходить туди. Бачите, упирається в цю фігню краями. Зараз це все зріжу зайве і спробуємо ще раз. Так, здається, тепер заходить все нормально. А ну. Ну да, вроді заходить, да. Ну, щас. Ну, вроді да, не чіпляй нічого. Фух. Ну що, пробуємо запустити. Тепер при виключенні молота бойок опускається вниз, і це добре. Але він почав опускатися вниз навіть до того, як я сюди повісив додаткову вагу. Я як переставив його на нове місце, цей молот, чомусь бойок почав майже завжди при виключенні вже опускатися самостійно. Можливо, дійсно щось розпрацювалося і тепер більш коректно працює. Ось я вже трошки погрався з дамаском. Получилось зробити такий молоточок. І зараз цей шматок дамаску, який я зробив, я закинув у пічку і спробую розтягнути у маленький листочок і подивитися, що це буде. Але я одразу попереджаю, що дамаск получився у мене не дуже вдало, і тут є тріщини. Тут, мабуть, не видно, але я знаю, що на моїй заготовці воно є. Я, здається, вже вияснив, які помилки допустив при виготовленні дамаску. І сподіваюся, що у майбутньому я ще покращу це вміння.
Бо дуже хочеться спробувати робити обладунки, як я вже казав, із такою прикольною візерунковою сталлю. Так, зараз мої пластиночки в горні. Я вирішив трошки додати відпалювання для них. Хай відпаляться і тоді проявимо малюнок. А по молоту, ну що, дивіться, зараз я працював і ні разу я не зловив укришку. Іноді буває так, що коли ви нажимаєте дуже різко, або якось дуже невдало і в невдалий момент, іде удар у кришку, тобто поршень підлітає уверх і б'є ось сюди. Але минулі рази, мабуть, це все-таки було через мене. Бо зараз я працював, обережно підводив бойок і починав вже агресивно бити. Тобто реально я втаплював уже у саму майже землю і бойок просто бив з максимальною силою. В кришку нічого не прилітало. Це дуже хорошо, бо це критичний момент. По-друге, ось наша олива. Як бачите, я попрацював трошечки, хвилин 15, і у мене масло, тобто олива, майже не змінилося. Хоча тут трошки підкапує. І це теж, здається, гарний знак, тому що це нам каже про те, що масло поступає, але поступає потроху. Тобто воно не витікає, не лється там аж такими ручями, а все-таки подається в систему більш-менш нормально. Я відкоригував це за допомогою ось цього болтика. Я його закручував, і чим сильніше ви далі закручуєте, тим менше масло, тим менше оливи поступає у систему. Ось в цьому колпачку це видно. На минулих відео через цей колпачок тут аж така струя бризгала. І це казало про те, що масло дуже швидко вибирається з бачка. І дійсно, воно вибиралось з бачка, от по пів бачка вибираєте, і в минулі рази воно забирало всю оливу десь за 1,5 хвилини. Зараз же я вже і вчора трошки попрацював, і сьогодні попрацював. І, як бачите, тут трохи менше половини бачка. Тобто це теж можна регулювати. Так, я з приводу тумби. Да, ви бачите, у мене тут все доволі щільно стоїть, мене це трошки непокоїть, бо балон, горн, молот. Я, мабуть, трошечки розсунусь іще. І, можливо, трохи від стіни відійду, хоча для таких речей, які мені треба робити, в цьому місці, здається, йому нормальне місце. З цими байками розганяти матеріал він може, що мене теж радує. Зараз ми ще розберемось, що там я за Дамаск нахімічив, нарукоблудив, скажімо так. Ви бачите, що я зняв фарбу. Бо ця забльована чорною фарбою мені дуже не подобалося. Мені подобається, коли воно трохи блищить, коли його протираєш, його видно одразу, що це там бруд або не бруд. Поки що молот живий, я його не ограв. Це такий дешевий китаєць. Я ще у майбутньому установлю ось цей кожух. Кожух становиться ззаду. Ось на цей, там де шківи у нас ходять, там де у нас оці ремінці. І думаю, що якраз на цей кожух я ще поставлю кнопочку. Бо якраз місця тут десь ліпити кнопочку якось немає, плюс трошечки буде підігріватися голови. І, як кажуть, це нормальна ситуація, коли у нас молот гріється.
Бо зараз без кнопки я бігаю до автомату на щитку і включаю, це не дуже зручно. І через це молот працює більше, ніж треба. Тобто, реально, коли я там просто грію заготовочку ось тут, молот я міг би виключати, але він в мене постійно працює. А так, я навіть коли з пресом працюю, тобто ви грієте заготовку, прес виключили. Побачили, що заготовка нагрілась, включили прес, взяли деталь і вже працюєте. І потім знову виключаєте, щоб воно не ганялось зайвого. Для цього треба кнопочка. Я вже придбав ось таку кнопку з магнітним пускателем. Ось воно. Так, тут ще така цікава збірка. Я, якщо чесно, не знаю, як це все зібрати. Тут не написано, куди що совати. Я так розумію, що це у нас верхня голова, куди саме нажимається. І наскільки я зміг зрозуміти, але це не точно. Так, зараз, да, я можу помилятися. Але я так подумав, що сюди приходить у нас чи силовий кабель і 0, чи від мотора і 0. А далі у нас повинно бути, мабуть, десь сюди. Там букви у мене 4Т1, 4Т2, 6Т3. Можливо, помиляюсь і... Або може сюди треба підключати, не знаю. Коротше, я розберусь і потім зроблю відео, що я зробив і чи воно вижило після цього, як я зробив. Тумба стоїть дуже гарно. Молот навіть нікуди не рухається, не підстрибує. Дійсно, ідея, здається, спрацювала. Але хоча мені здається, що десь ззаду, мабуть, трохи висипається пісок. Так, да. Я трошки там піску сипанув. Ось, видно чи не видно? І через щілинки він поступово висипається. Ну, може щілинки ці заварю потім, щоб пісок не висипався і буде нормально. Получається, там у мене щебінь. І я коли знімав оцю кришечку, це коли знімається, там видно середина, ну, пустота. І видно було, що щебінь десь усівся ще на 10 см, і в принципі через цей отвір я зможу потім іще досипати і збільшити вагу тумби. Це гарно, це гарний плюс. У мене є великий соблазн не робити під цей маленький молот окремий фундамент. Да, я, звісно, лінивий, але боюсь, щоб у майбутньому цей маленький молот все-таки не пороздовбував мені ось цю стяжечку, бо стіни у мене стоять на цій стяжці. Тобто оце все, це цільна така плита залита. По периметру, звичайно, вона трошки збільшеної глибини, оця плита там, де стіни. І ось я переживаю, щоб стіни не почали тріскатись через те, що працює молот. Ой, ну, як мінімум я зроблю дерев'яну таку подушку з дошок. Не з таких, а більш товстих, десь 5 см, такий піддон великий, ну не піддон, навіть плиту дерев'яну. Поставлю на неї цей молот. Потім ще раз подумаю, ще раз подивлюсь, як воно стоїть, як воно пригає, не пригає, як воно вібрує, не вібрує. І тоді ще раз подумаю над тим, чи робити фундамент чи ні. Ще в мене була така велика спокуса робити не маленький фундамент, а одразу фундамент під якийсь великий майбутній молот. Хоча це теж не дуже гарна ідея, тому що краще з цим фундаментом одразу закладати ці закладні, до яких буде прикручуватися сам молот. Тобто, щоб воно було залізобетонно приварене до каркасу, який знаходиться всередині цього фундаменту. І туди вже монтується і кріпиться молот. Це якби взагалі по феншую, і це гарно, і так треба. Але мені хочеться при мінімальних затратах зробити щось, що працює і при цьому не розламується і нічого не розламує. От. Тому будемо дивитись, аналізувати і робити так, щоб було і недорого, і працювало. Так, ключі треба на місце. Да, ще я хочу знайти правильне масло, яке все-таки рекомендують хлопці, що продали молот, бо вони кажуть, що треба купити масло компресорне ISO 68. Я поки що його не знайшов, але шукаю. Зараз у мене масло інше, ІГП-30. Воно відповідає, здається, ISO 48. Ось це масло стоїть. Я щось трохи заплутався. Я щось думаю, що воно трохи густіше, ніж компресорне ISO 100. Але мені багато пишуть і кажуть, що ні, воно більш рідкіше. Да, трошки розібратися з цим маслом виявилося не так просто, як гадалось.
Але розберусь. І сподіваюся, що тоді система молота буде працювати максимально правильно і він буде служити максимально довго. Ось такий виходить у мене малюнок. Можливо, тут не дуже вдалий підбір сталей, бо це 30 ХГСА та 45 сталь. Як мені вже порекомендували, треба для більшої контрастності краще взяти, наприклад, 65Г та сталь 3. Тоді вони при протравлюванні, я так зрозумів, що вони при протравлюванні будуть більш контрастно витравлюватись і малюнок буде більш чіткий. Це просто пряма пластинка. Бачите, навіть є місця взагалі без тріщин. То це тріщина, да. Але вона була одразу. Але можна отримати, в принципі, тоненька пластинка товщиною десь 1,5 мм. Так що, я думаю, що в мене все вийде. Ціль – навчитись робити класний дамаск та зробити з нього якусь личину до якогось прикольного шолома. Так, це я, до речі, перетримав, мабуть, цю пластинку, бо бачите, аж такими пузирями пішло, витравило нерівномірно. Мабуть, мені треба ще розібратись з розчином, який травить. Десь, мабуть, я більше кислоти дав і воно його просто рве, як хоче. До речі, малюнок на молоточку не міг ніяк проявити. Проявив, по суті, таким термічним способом. Тобто я підігрівав його і латунував. І при цьому я побачив, що дійсно проступає малюнок набагато чіткіше. Ну що, давайте ось цю детальку нагріємо зараз. Ось так ця пластина виглядає з латунуванням. Ще зараз я роблю ось такий штамп. Це для наплічників вартових світанку, бо там є знак на плечах. І я вирішив, що я зроблю його ось таким принципом. Дивіться, це буде у мене вм'ятина, яку я залатуную, а потім вишліфую поверхність. Таким чином, сама вм'ятина, малюнок, залишиться у мене золотим, таким жовтеньким. Ось бачите, такий примітивний малюнок я вже зміг зробити. Тепер треба зробити класний правильний штамп, причому два. Треба на праве і на ліве плече. І наплічники у мене будуть дуже круті. У наступному відео більш детально розкажу про ці штампи.